62-річний житель Запоріжжя Євген Чернишов протягом 4 років лікується у Запорізькому протипухлинному центрі. У нього неоперабельна стадія раку простати. Має другу групу інвалідності. Як ви себе почуваєте? Уже дуже добре. Результати є. Якщо б я не проходив би хіміотерапію, мене б вже не було. У мене 4-та стадія, і операцію не можна було робити, тільки хіміотерапія. Що кажуть лікарі? Улучшення є, в іншу сторону, динаміка є, все. За даними Запорізького обласного центру медичної статистики, показники захворюваності на рак в області щороку збільшуються. У середньому – на 6%. У 2021-му злоякісні новоутворення виявили у 52,5 тисяч людей. Серед них міських жителів – 82%, сільських – 18%. У той же час летальних випадків стає все менше, каже директор протипухлинного центру Михайло Єсеянц. За його словами, зменшувати показники смертності дозволяє медичне обладнання. Комп'ютерний томограф робить зрізи до 0,5 міліметрів, мінімальний, міліметра, півміліметра. І це дуже-дуже допомагає в діагностиці захворювань. Тобто, звичайний рентген такого не зробить. У закладі з червня 2021 року працює єдиний в області лінійний прискорювач. Торік на ньому отримали променеву терапію 450 онкохворих. Щодня тут лікують до півсотні пацієнтів. Він прицельна опухоль облучає. Тобто не так, як старі апарати там навели на область опухолі, облучили, ожоги потім, травма здорових тканей, а тут опухоль, все, він як, по суті, як хірургічний нож працює, тільки луч. Результати дуже такі, дуже гарні. Особливо це, коли, знаєте, коли це рак легенів, рак мозку, чи або первинний, або метастази. Рання діагностика та своєчасне лікування збільшує шанс на одужання, підкреслює лікарка обласного мамологічного центру Тетяна Шупік. У нас є можливість діагностувати пухлину навіть від 5 міліметрів, взяти частинки, відправити на біопсію. Тому чим раніше ми можемо і дає в нас можливість, жінка до нас прийшла діагностувати, тим великі шанси дійсно на одужання жінки. Нагадаємо, торік, 7 жовтня, Міністерство охорони здоров'я України визначило профілактику та лікування онкологічних захворювань як один із головних напрямків галузі у 2023-2025 роках. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.